Кол-центр «Лінія життя» працює. Десятки тисяч абонентів вже отримали консультацію, як стати донорами. Дякуємо за врятовані життя. Це міський центр крові Києва. Щодня сюди приходить до півсотні донорів. Вони знають, кров – порятунок для тих, хто потрапив в аварію, має опіки, травми, а ще хворих на гемофілію та лейкемію. Та нині в Україні донорів вкрай бракує. На одного українця припадає лише 8,5 мілілітрів зданої крові. А це значить, що за потреби лише кожен п'ятий пацієнт отримує допомогу вчасно. Іноді буває таке, що і по 2-3 місяці він не виходить на вулицю. Тобто постійно палата маленька, в якій він, мама і штатив з капельниці. Вперше за останні 3 місяці 15-річний Ярослав бачить сонце, птахів та людей не з вікна лікарняної палати. Торік йому діагностували рак крові. Той період життя мама хлопця пригадує з жахом. 8 місяців її син жив без захисних клітин. Відтак був вразливим до інфекцій, і кожен вірус міг виявитися смертельним. Від виснажливої, але вкрай необхідної хіміотерапії Ярослава рятувала донорська кров. Її вливали ледь не щотри дні. Йому необхідно от за одне переливання, наприклад, крові, це 2 пакета больших, тобто це 2 донора повинні бути. Таких переливань після одного блока хіміотерапії, тільки крові, може бути десь в середньому около 5. З пошуком донорів достатньо складно. Від нього залежить життя. Та тих, від кого часто залежить життя, не вистачає, хоча кількість донорів за останній рік значно зросла. Щоправда, побільшало у рази і хворих, бідкаються лікарі. І наголошують, здавати кров корисно насамперед для себе. Активні донори живуть у середньому на 5 років довше, а ще рідше страждають на серцево-судинні недуги і мають міцніший імунітет. Здача крові допомагає оновленню крові в організмі людини. Це є гарний факт. Просто потрібно мати деяку межу. Скажімо, чоловіки можуть здавати, активні донори, до 5 разів на рік, жінки – до 4 разів на рік. Люди, які здають краще кров, вони себе почувають краще. І, скажімо, навіть з моральної точки зору, те, що ти комусь допоміг, то є великий фактор для продовження життя людини. Те, що донорство не лише необхідне, а й корисне, доводять власним прикладом і відомі телеведучі. Якщо ми можемо змінити життя к лучшому, хоч чуть-чуть, ми повинні це робити, я вважаю. Телеведуча Ахава кров здає вп'яте. Впродовж процедури весь час жартує. Вже в мене там літр, по-моєму. Хоча насправді максимально можуть забрати 450 мл. Об'єм залежить від ваги та зросту донора. Ахава зізнається, вперше наважилася здати кров, коли рятували подругу після операції. Відтоді зрозуміла, що це не страшно і вкрай необхідно. Когда я приняла решение сдавать кровь, мне друзья подсказали позвонить по номеру 7333, это колл-центр линии жизни, где меня проконсультировали, где я могу, собственно говоря, ее сдать и как к этому процессу подготовиться. Сдавать совершенно не больно и не страшно, поверьте мне. Не поступаються колезі й ведучі ранкового шоу. Доброе утро, это ICTV, это утро в большом городе, и мы начинаем вам рассказывать все самое важное, нужное и то, что, без чего вы день вообще не должны начинать. Антон Равицький теж нашкодував своїй крові, пригадує, все почалося з ранкових ефірів. Одного разу з екрану телевізора своїм зверненням до людей знайшло чимало охочих. Донором був раз за 3, взагалі вперше произошла ситуація, що здавали кров, это в Одессе еще когда работал, медики обратились за помощью, мы в эфире дали обращение к людям, что, пожалуйста, нужна кровь, как бы, в принципе, любой группы, приезжайте. Ну и, соответственно, раз сами рассказали, то сходил. В этот момент было ощущение того, что действительно ты занимаешься чем-то важным, потому что вот явно действительно на твоих глазах людям помог. Некоторая гордость есть. Ну, вообще, приятное ощущение, когда ты делаешь что-то людям хорошее. Для его напарника по знімальному майданчику сдавать кров – добра звичка. Павло Казарин был донором продовж 4 років. Сдать кровь – это, наверное, принадлежит к тем же вещам, после которых ты начинаешь смотреть на себя, ну, как-то чуть более оптимистично. Значит, не такой уж я весь из себя плохой человек. Просто это та самая история, которая не требует от вас ни большого времени, не требует от вас особенных усилий, но вы выходите из центра переливания крови с четким ощущением, что вы кому-то помогли. И это ощущение, оно бесценно, поверьте. Я вітаю вас. Вечірні факти відкривають новий інформаційний тиждень. А ось ведуча фактів Олена Фроляк кров здавала лише у студентські роки. Тоді за донорство давали вихідні. А це була ще одна нагода навідати маму. Якщо хтось може віддати кров, знаєш, у нього нормальна кров, це здорова людина, я вважаю, що це треба робити. Тому що ця кров реально може комусь врятувати життя.
Тим часом на Ярослава та його маму чекає ще низка випробувань, черговий курс хіміотерапії і знову потреба крові. Рідні дякують усім небайдужим та сподіваються, вже незабаром усмішку їхнього Ярослава не закриватиме марлева пов'язка. Кол-центр «Лінія життя» працює. Десятки тисяч абонентів вже отримали консультацію, як стати донорами. Дякуємо за врятовані життя.